Ну і вже перед початком нашого випуску прес-секретар генпрокурора Лариса Серган повідомила, що Ігоря Гужву і його помічника офіційно затримали за підозрою вимагання грошей від народного депутата. За її словами, збір доказів тривав 3 місяці, а з обшуком до шеф-редактора «Страна.UA» прийшли саме після передання 10 тисяч доларів, які правоохоронці знайшли в його портфелі. Зараз фігурантам справи готують повідомлення про підозру.